затвердив дати початку та завершення навчального року у школах. Він розпочнеться у понеділок, 2 вересня, і завершиться 30 червня 2025 року. Обласним адміністраціям доручено забезпечити організацію процесу залежно від безпекової ситуації на тій чи іншій території. Водночас у Міносвіти нагадали, що взимку буде запроваджено низку заходів щодо проведення навчального процесу. Йдеться про онлайн-навчання або змішаний формат, зміщення розкладу занять, а також збільшення терміну зимових канікул. Які зміни чекають на школярів та студентів у новому навчальному році? Коли він розпочнеться на Дніпропетровщині? На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостем моєї студії. Це заступник директора Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Антон Демура. Пане Антоне, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. І одразу, то ще відомо вже, коли розпочнеться новий навчальний рік для школярів саме нашого регіону. На сьогодні вже урядом прийнято відповідне рішення. Навчальний рік залишається стандартним. Старт іде, як завжди, 1 вересня. Ну, в нашому з вами випадку, згідно календаря, це буде 2 вересня, оскільки 1 вересня – це понеділок. То є неділя, так. Починаємо з понеділка. Так що всі наші діти, особливо першокласники, можуть йти в школу, як завжди, як ходили їх батьки, як ходили їх старші брати та сестри. По кожній окремій громаді може бути окреме рішення, хто його прийматиме і від яких факторів це залежатиме передусім? В цілому, давайте так, у нас з вами є декілька ланок освіти, тобто є дошкільна освіта, є загальна середня освіта, є професійна і є фахова передвища, вища. А ще дуже часто забувають про позашкільну освіту. Тож, якщо ми кажемо про загальну середню освіту, то рішення приймаються урядом про початок навчального року, а далі вже вступає в дію питання і відповідальності місцевих територіальних громад, в нашому з вами випадку обласної влади і обласної військової адміністрації, яка в умовах війни приймає рішення з огляду на безпекові ситуації. Отже, старт навчального року ми з вами маємо. Це перша точка. Далі ми з вами дивимося на те, які будуть безпекові виклики, і звідси ми дивимося на розклад навчального процесу, оскільки ми маємо кілька точок, окрім старту, ми ще маємо тривалість процесу, ми маємо навчальний план, який повинен бути виконаний впродовж певного часу. Тобто, таким чином це відбувається. І все ж, яка вірогідність того, що навчання розпочнеться раніше, у серпні, і у дітей замість літніх канікул будуть довгі зимові? Чи може бути таке взагалі? Отже, дивіться, у нас з вами є кілька учасників, зацікавлених осіб, які мають стосунок до навчального процесу. Давайте розглядати питання з усіх боків, а не лише з питання ризиків зимових відключень тощо. Отже, ми маємо старт, і старт буде 2 вересня. Це перша точка. Друга точка – заклади професійно-технічні для шкіл. Друга точка – для закладів профтехосвіти, фахової передвищої та вищої освіти є сфера автономії, де вони самі вирішують. Але у нас з вами є, окрім здобувачів освіти, є наші викладачі і є колективи закладів освіти. Якщо їх виводити раніше з відпусток, це буде робота. Ми маємо з вами Кодекс законів про працю України, порушення захист трудових прав. Тобто, так, звичайно. Люди повинні бути готові до роботи і повинні мати творчий настрій. Це перший момент. Другий момент. Першокласники раніше, ніж 1 вересня, сформовані не будуть. Перші курси, чи то профтехучилищ, чи то фахове передвище, чи то вищої освіти, як бакалаврат, так і магістратура, так само формуються впродовж вступної кампанії, яка у нас триває з вами до кінця, тобто до 31 серпня. Таким чином, якщо ми виведемо раніше людей з відпусток, студентів 2-х, 3-х, 4-х, курсів плюс магістратура
на навчальний процес раніше, все одно першокурсники сядуть за підручники 2 вересня. Тобто сенсу насправді немає. Таким чином, і уряд прийняв дуже виважене рішення, і колективи, які дотримуються автономії закладів освіти, так само прийняли відповідні рішення про те, що старт навчального процесу відбувається 2 вересня. Пане Антоне, у школах, де немає позмінного навчання, початок уроків можуть змістити на 10:00. Такі перспективи зараз також активно обговорюються у соцмережах. Наскільки вони відповідають дійсності і чи відповідають рекомендаціям МОН? Дякую. Як таких рекомендацій немає стосовно того, о котрій годині розпочинати навчальний процес? Це рішення педагогічних колективів, це рішення батьківських громад. І тут питання, наскільки це обґрунтовано. Ну, бо справді, якщо ми з вами згадаємо довоєнні часи, то, власне кажучи, навчальний процес починався зранку, а не серед білого дня. Школи, училища, університети – вони не є об'єктами критичної інфраструктури. Тож, чи будуть там відключати світло за графіками, чи все ж заклади освіти мають якісь привілеї? Дякую за запитання. До об'єктів критичної інфраструктури у нас віднесено 2 заклади вищої освіти. Це Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара і Дніпровська політехніка. Наші найпотужніші, найактивніші заклади вищої освіти, наші класичні університети. Решта закладів від дитячих садочків до університетів до критичної інфраструктури не входять. Є певні, згідно нормативних вимог, певні ознаки, що є, що може бути, який заклад, яка установа може бути віднесена до критичної інфраструктури. Тож, відповідають цим вимогам у нас ці 2 університети. А решта працюють в звичайному режимі і пільг для них немає. Власне, от тривалість світлового дня дозволяє перші місяці осені навчатися без світла. В листопаді ми розуміємо, що вже буде складніше. Але я думаю, навіть не це найбільше турбує батьків. Відсутність світла та вентиляції в укриттях закладів освіти. Як це питання вирішується? От саме у тих школах, в тих училищах, університетах, де, ну, можливо, на цей час ще немає генераторів? Тут питання теж треба трошки розкласти, і на початку війни ми майже кожен об'єкт, який відповідає мінімальним вимогам, де громади або заклади освіти могли привести його до бодай якогось достатнього рівня, відносили до хоча б найпростіших укриттів. А в той же час, коли питання було вже налаштовано, зараз було, нещодавно було прийнято рішення про те, що ДСНС буде проводити систематичні перевірки. Тобто не так, що один раз підтвердили і далі воно працює безстроково назавжди. Ні, тепер ДСНС робить перевірки дотримання вимог в укриттях систематично. Тобто вентиляція там має працювати навіть за відсутності світла. Так, і у нас по цих вимогах вже йде перевірка, бо вентиляція має бути природньою і працювати навіть без світла. Але враховуючи блекаути, враховуючи відключення через ворожі обстріли, ми вже не перший рік, за рахунок державних можливостей і завдячуючи нашим міжнародним партнерам, забезпечуємо наші заклади освіти генераторами. Генератори забезпечуються як для навчального процесу,
так і в тих закладах, де є власні котельні, наприклад, для підтримки діяльності цих котелень. Бо для того, щоб котельня взимку працювала, потрібен не лише газ, але й потрібна електрика для того, щоб працювали насоси, які будуть забезпечувати циркуляцію теплоносія. Отже, якщо взяти трошки цифр, то у нас з вами в нашій області наразі 542 заклади загальної освіти з 806, тобто більше половини. Більше половини, та, від там близько 70%, вже забезпечені генераторами, і 861 генератор поставлені в заклади загальної середньої освіти, тобто і навчальний процес, і функціонування укриттів буде забезпечено. Ну, по садочках там ситуація приблизно аналогічна. 381 садочок забезпечені генераторами. Ну, приблизно так. Харчування, що буде з ним, чи буде воно взагалі, враховуючи той факт, що світло вимикатимуть і за адресами компаній-постачальників, чи буде харчування у дітей? Дякую за питання. Воно, ну, нагальне для всіх, бо у багатьох в холодильниках зіпсувались продукти через відключення. Отже, звісно, там, де багато дітей, там повинно працювати обладнання кухарське, і продукти харчування повинні бути свіжими. І дуже приємно про це казати, що держава, незважаючи на широкомасштабне вторгнення ворога на нашу землю, окрім оборони, займається, все ж таки, дитина залишається акцентом для держави. І та реформа, яка була розпочата в 2020 році, реформа шкільного харчування, коли від звичайних їдалень, де була холодна каша, пересмажені котлети, ми переходимо до сучасного харчування, ну, рівня ресторанів, рівня кав'ярень. І ця реформа зараз була відновлена. Ми починаємо цю реформу, держава починає цю реформу, обласна влада приймає в цьому відповідно до компетенції свою участь. І зараз йде процедура і розподілу державної субвенції для того, аби допомогти територіям, бо всі наші школи, всі садочки, вони належать і утримуються територіальними громадами. Тож, державна субвенція направлена територіальним громадам для того, щоб забезпечити ремонти кухарського обладнання, бо приготувати якісне харчування можна виключно на сучасному обладнанні. Але якщо ж не буде світла, то це складно зробити. А от коли ми і плануємо зараз спільно з територіями, бо ми ґрунтуємося на тому, що нам дають території, коли ми зараз розглядаємо мережу тих закладів, які першочергово будуть направлені кошти підтримки реконструкції харчоблоків, спираємося на ті заклади, які мають і укриття, і генератори для того, аби і холодильники, і електро, всі пліти там і так далі, щоб вони працювали. Тобто це береться до уваги, безперечно. Дякую вам за відповідь. І наступне запитання щодо формату навчання. Що зміниться у цьому році? Це буде одне рішення для всіх, чи знову ж таки кожен навчальний заклад прийматиме рішення індивідуально? Дякую. Ну, давайте так, я сам батько, тому, звісно, що мене, як знаєте, як аксіома для мене, що дитина в безпеці і все гаразд. Тож, перше, що береться зараз на увагу, це безпекова ситуація. Як ми з вами проговорили, старт 2 вересня, а далі вже роль військових адміністрацій в тому, який формат навчального процесу. Тобто ми розглядаємо або очний, або заочну форму навчання, причому є змішана форма навчання, яка, ну, насправді це очна форма навчання, але з елементами віддаленого освітнього процесу. І
попередні роки, знову ж таки, завдячуючи і державній владі, і нашим партнерським фондам, у нас дуже суттєво було підсилено можливість наших дітей і наших педагогів провадити освітній процес в дистанційній формі. Тож на сьогодні пріоритетом для нас є нормальне очне навчання. Але якщо безпекова ситуація буде погіршена, то звісно, що ми будемо переходити до тих форм навчання, які забезпечать безпеку наших дітей. До слова, ми запитали у мешканців Дніпра, який формат навчання вони обирають для своїх дітей. Пропоную послухати опитування, після чого продовжимо розмову в студії. За який формат навчання? Ви заочне чи дистанційне? Онлайн? Заочний, щоб вони ходили до школи, спілкувалися з однолітками, спілкувалися з вчителем і отримували оце спілкування, тому що сидіння за комп'ютером – це щось страшне і сумне. Так, да, школяр. У якому класі? Перший клас закінчили. Офлайн займаємося тільки виключно, бо у нас всі в класі погодили це і заяви написали про те, щоб займатися в школі. Тому онлайн заняття для першокласників, я вважаю, що це взагалі не дуже добре, тому що вони повинні якось дисциплінуватись і займатися. Вже піде до першого класу. Я про те, що були вдома, я не дуже, не дуже мені подобається домашнє навчання, бо це і для батьків складно, і для дитини складно, його там все відволікає, тому краще було б, звісно, щоб це було в школі. Тільки очне, тому що я бачу, як діти моїх коліжанок навчаються, так це не навчання, це таке щось, як можна дистанційно вивчати добре мову чи літературу. А за який формат навчання? Заочне чи за онлайн? Онлайн. А чому? А ми мешкаємо в місті Костянтинівки Донецької області. 3,5 роки. Старший, молодшому 1,5. Внуку. Садочок планує? Ні, Боже упаси. Ніяких садків. Понимаете, моє дитинство пройшло. Яслі круглосуточні, садик круглосуточний, інтернат, а то все, що угодно робити, але ніяких садиків. Ходять в басейн, да. Там, допустим, ходять во дворі, там є своя компанія. Дефіциту взагалі у нього немає. Та зараз в наше время хочу вдома. Безпечніше? Звісно. Університет імені Альфреда Нобеля. Там навчання в очному форматі чи онлайн? Змішаному. Змішаний формат доволі хороший, тому що ти можеш, наприклад, практичні деякі робити в університеті і спілкуватися з вчителями-одногрупниками. Коли пари онлайн, це зручніше. Плюс під час тривог пари припиняються, а в онлайні можуть продовжитись, тож це так складно. Ми почули, пане Антоне, переважна більшість батьків бажають, щоб їхні діти навчалися все ж в очному форматі. І тим не менше є певне хвилювання щодо безпеки. А як дітей плануєте навчати? Цьому знаю, зокрема, що вже у цьому році в громадах почнеться створення осередків для викладання оновленого предмету «Захист України». Що це за предмети? Скільки таких осередків з'явиться у нашому регіоні? Дякую за питання. Це також одна з тих реформ і один з тих заходів, який зараз держава робить в сучасних умовах. Тож, з початку війни ми знову дуже великий акцент зробили на безпекових викликах. І спочатку ми разом з міжнародними партнерами, разом з нашими інструкторами Сил оборони навчали і педагогів, і дітей основам самодопомоги, основам домедичної допомоги. Бо на сьогодні, на жаль, поранення отримати можна будь-якої миті і будь-де. Тому вірно накласти жгут, вірно турнікет, вірно себе поводити. В нинішніх реаліях має не тільки треба, дорослий, а й кожен школяр. Так, треба вміти. Тож, одна справа, коли це йде факультативно у вигляді тренінгів, а інша справа, коли це вводиться в систему освіти. Тож у нас запроваджується, міністерство зараз реформує підходи до дисципліни захисту України, де дітей
будуть навчати, як себе захистити і як себе поводити в різних ситуаціях. Що це за ситуація, зокрема? Починаючи від управління дронами, так, бо це перспективи. Але для цього має бути відповідна база. Звичайно. І це не просто сучасні наші проблеми, але це і перспективи, бо весь світ переходить на використання дронів і в мирних цілях. А по матеріальній базі у нас створюється визначається мережа базових закладів. Держава виділяє понад 1,5 мільярда гривень на оснащення таких закладів. У нас ці заклади будуть і в закладах загальної середньої освіти, а також ми визначили профтехучилища і коледж, в яких так само будуть створені для дітей навчальні кабінети, в яких діти зможуть опановувати і питання захисту себе та своєї родини, і питання до медичної допомоги, і питання управління дронами, і безліч інших викликів, які цікаві і хлопцям, і дівчатам. Можливо, ще якісь нові дисципліни з'являться для школярів у новому навчальному році? Світ змінюється. Змінюємося і ми. Зрозуміло. Дякую вам за вичерпні відповіді, дякую за це інтерв'ю, але не можу вас так просто відпустити без бліц. Хочеться трішки більше дізнатися особисто про вас, зокрема про ваше студентське та шкільне життя, якщо не заперечуєте. Так, звичайно. Тоді починаємо. Яку школу і у якому місті закінчили ви? Я навчався в 23-й школі міста Дніпра. Чи були ви відмінником? Ні. Яка середня оцінка у вашому шкільному атестаті? Загальна оцінка у мене 4,67, якщо не помиляюсь. По п'ятибальній системі. Бал, так. От найкращі спогади про шкільні роки особисто у вас пов'язані з чим? Ви знаєте, мені дуже пощастило, у мене була дуже класна керівниця, яка нас возила в екскурсії. Ми були і в Литві, і в інших в той час ще республіках. І цікаве дозвілля шкільне. Так, на канікулах ми завжди кудись виїжджали. Ви коли-небудь списували, тільки чесно? Ну, звичайно. Ну, як і дитинство без цього. А чи давали списувати своїм однокласникам чи одногрупникам? Так. Якби зараз от випала нагода повернутися у шкільні чи студентські роки, що б обрали і чому? Ви знаєте, будь-яку мить. Вчитися треба все життя. Для вас це такий заїжджений стереотип чи все ж більше спосіб життя? Ви знаєте, спосіб життя, і я намагаюся, щоб мої колеги в департаменті освіти так само могли самореалізовуватися і самовдосконалюватися. Бо якщо брати особисто мене, то як класичний чиновник, звісно, я навчався в той час в Академії державного управління в регіональному інституті. Здобув після того, як захистив кандидатську дисертацію, як працював в департаменті, здобув ступінь магістра за грантами, виграв грант, навчався в Нідерландах, знову ж таки виграв грант, навчався в Києві в MBA, Master Business Administration, магістерська програма, ну і в низці інших закладів. А зараз продовжуєте навчатися, якщо так, то чому? Ви знаєте, зараз… Можливо, якісь курси, тренінги? За останній час був тренінг з тактичної медицини, бо зараз це актуально, ну але дуже хочеться все ж таки ще подивитись щось нове з класичної освіти. Дякую вам, пане Антоне, за цей бліц, за це інтерв'ю. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, заступник директора департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Антон Демура був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.